Так, добрий день. Сьогодні з вами медовий хлопчик. У нас сьогодні КВ, міжкланова війна. Дуже радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що ви зайшли. Дякую вам. Так, зараз ми подивимося, що у нас тут є. Так, драгона КВ я дати не можу. Так, ми ставимо зараз, я видалив, то є молнієносне заклинання. Воно дуже добре знищує повітряну оборону. От я ставлю їх, якщо я з дорого буду зараз битися. А еліксир, який робить життя, покраще, я його не використовую. Він дуже погано впливає на... Він ніяк взагалі не збільшує житко для дорого. Так, подивимося, що у нас на КВ. 4. Слабенько. Чим же ж мені тут помогти би вам? Вука-вука. А ну-ка, чи вука-вука є у нас на тому? Моя команда. Вука-вука. Вука-вука є. Значить, вука-вуку можна дати. Так, а ми подивимося, що у нас тут. Драго. Так, кому б я ще міг би роздати? Так, ну що ж, тоді, значить, виходить, у мене... Нема зроблено ще заклинання, тому ми зараз ще грати не будемо, напевно. Підемо в атаку трошки пізніше. Так, і роздати нема кому що. Роман, о, давай ми поставимо тобі. Ну. Доброго дня. Привітаємося за всіма, поставимо смайлик. Ну, подивимося на нашу фарт. Так. Так, ну що ж, добре. Добре. Зараз драго прокачається, ще одне драго, ще от заклинання прокачається, і тоді будемо грати. Ну що ж, до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, заходьте до нас ще, дивіться наші відео, мої відео дивіться.
Бажаємо гарного, приємного дня і гарної, приємної гри.